Я люблю ставище так, що машину їду в парк. Люблю ставище так, що в хайдохаю в каяк. Я люблю ставище так, що вождю залишу знак. Я люблю ставище так, що кидаю сміття в парк. Я люблю ставище так. Колу п'ю. Курю табак. Полюбив ставище так, що стрибав тут, як не буду казати. Я люблю ставище так, що забув в кущах кульок. Дуже прикро. Я люблю так цей пляжок. Тут машина дизельок моя. Тут я плю, пу, тут я пью на пасушок. Тут забуду за кусок. Ну, люблю я цей ставок. Любіть ставище, бережіть його. А як побачите, де такого ставищунина, то дайте йому прикурить.